Ринку на розі вулиць Вовчинецької привокзальної не буде. Виконавчий комітет не продовжив підприємцям розташування тимчасових споруд. Все через те, що на цьому місці має бути споруджена транспортна розв'язка. Кільце, на думку влади, значно розвантажить рух. Розпочати будівництво в мерії планують вже навесні. Ми маємо закладені кошти в бюджеті на цей рік на будівництво розв'язки. Ми маємо попередні бачення і вже десь попереднє погодження будівництва розв'язки. Тобто зараз доробляється робочий проект. 2 мільйони ми маємо на розв'язку. Тендер, якщо буде потрібно, і десь середина травня могли би приступати до будівництва. Втім, торговці без роботи не залишаться, запевняють чиновники. Для них знайдуть місця на інших ринках міста. Адже їх в Івано-Франківську більш ніж достатньо, понад десяток. В управлінні торгівлі вже склали список з вільними місцями. Аби допомогти підприємцям туди перейти, обіцяють вести діалог безпосередньо з керівниками ринків. Можна запропонувати, допустимо, на тролейбусні. Я розумію, що крайня територія, але також є вільні місця. На Петлюри є достатня кількість місць. Це ринок, змішаний ринок. Там є можливість і продуктової, і промислової групи товарів. Маємо на Дністровські торговий сервіс. Там як мінімум 20-25 місць ми можемо забезпечити. Наразі на ринку, що на розі вулиць Вовчинецька і Привокзальна, торгує більше 30 підприємців.